на цьому місці 24 лютого 41-го року полягло 7 патріотів України. Члени ОУН на рівному бою із загоном НКВД вони пролили кров за нашу честь і волю. Вічна слава героям! Повстанці загинули хлопці там ось, фактично у тому місці, де отам то дерево. Там були хати. І вони там спали в хаті. І коли один з них, по-моєму, Шуран, зайшов у хату і сказав: хлопці, ми оточені. Чи не мусимо приймати бій? І оцей москаль сказав: хлопці, витікайте, а я з свого автомата буду стримувати вас, прикривати. Бо я кажу, вже знаю, як стріляти, я в армії був польський, і я вас врятую. І вони почали вистрибувати через заднє вікно, яке йде на північ, чудово. Але сюди вже було заточено. З долини сюди, з Дармоносової, стояли кавадисти і зверху з кулеметами стояли, і звідси стояли. І то тіло там виконує, через це виконечко вони втікали. І тікали сюди, а тут все одно зброя була. І от тут якраз загинуло щось два хлопці на цьому місці, де є хрест. Тут два хлопці ще загинули, під тою черешнею. Там вони загинули. Кулібє звідки походить? Кулібє, то мені розказував Стратинський, який краєзнавець, казав, що отут Запотоцького, Синявські, коли були, вони тут були, зробили пасіку велику. І прийшли до них хлопці з Карпат. І будували оті такі шалаші, які по-карпатську називаються колиба. І в тих колибах жили. І тому звідси, напевне, походить назва. Тому що потім їх почали називати колиби. І так вони прийняли це прізвище. А потім в них залюбилися наші дівчата. І так на тому місці виникло село Кулебі. Ми на межі трьох наших галицьких областей. Отак вийдете на Подусіль, на Львівську область. Сюди підійдетеся через Горбочок, лісок, вийдете на Филипці, вже Івано-Франківська область. Кулебі – то Тернопільська область. Ото так званий чортів камінь. Ну, в легенді розказують, що чорт ніс той камінь собі на плечах, щоб там подосільник кинути на церкву. Зруйнувати ту церкву тим каменем. Але так як чи на колебах, чи десь заспівали півні, закукурікали, і як вже закукурікають півні, то всяка нечиста сила втікає. І він кинув той камінь, і так залишив. І так до того часу стоїть той камінь бідний. От. Вже липа виросла на ньому. Туристи виходили, вилазили, там потрапувалися. Я його носив чорт, а тут ми повилазили. Таке, то цікаве місце. То. Кульбі, село, отут були хати. Було всіх хатів, 68 хатів було колись. О.
То залишилося так, жилих 5 хатів, 4 бабки, яким минуло по 85, одні 82, одні 89. Ну і тут що, тут в тій долині залишився, я приїжджаю на дачу. Та, та колись на Куребах був рай. Скажіть, чи не правда? Три музики були. Ну, три пари музиків було. З тих 68 хат. Так. О, натисни музика, шайбулецькі хлопці подушівна, до колишніх. Села. Приходили всі на Куребе. Бо дівки були файні. А дівки файні були. О. Так, було дві партії, старші, молодші, все, в хатах, де підлога, там танці. Як то було весело, Боже, Боже. Моя жінка з Кулебів. Так гарно співають дівки. І я лечу, лечу, через один гор прилетів, через другий, але ще нема. Нарешті вже того козівка тій черешні на тим перехрьост. Три чи чотири дівчини так співають, і то багатоголосо, різні голоси. І одна така руса, коса така довга. Кажу, але файна. Цікаво, чи би вона хотіла зі мною дружити. То ми так ще говорили, і кажу, на другу суботу я приїду на танці. Прийдеш на танці? Прийду, угу. Прийду. Ну, та на другу суботу знав, стретинг, дібрини, хто знає, понаходило. Вже танцюємо, забавляємося. І то рано йдемо. Рано я йду, коли вже сонце сходить додому. То добре йти, бо видно, кабани там рихкають у лісах. Але любов сильніша за страх. А, і вже кілька років вже ми ходимо, я вже так вчусь на старших курсах. І вже так близькими. І я приїжджу до Стреєї в Тернопіль, до Сновиди того. І файний хлопак. Вона виходить в коридор, дивіться, якась така сумна. І каже до мене, Микола, нам треба поговорити. Чого таке? Ти знаєш, що я, ми не можемо бути чоловік і жінка. А то чого? Кажу, тільки вже років, що 4 роки ми ходимо. Вже маємо виходити на той фініш весілля. А вона каже, мені не можна заміж ходити, бо я хвора. А вона захворіла, була на грип, щось там дістала якусь. Задишку. Я кажу, і що, ти на грип захворіла вже на дишку? Вже чоловіка не хочеш? Ні, все. Я кажу, я тебе не покину, сонечко. Тому що ти моя любов. Ти розумієш то? Кажу, ти не помреш. Щобисмо прожили навіть рік-два, але я мушу вже жити. Вона дивиться, так розцвітає, смішка ця, дивиться, я стабільний мужчина, не таке якесь, тріпало. Виростили ми 4 дітей, прекрасно. Померла, не стала того, та її рятувала моя дочка, медичка, але нічого не вийшло. Але то вже 70 років. Але виховала вже сім'ю. А так було, що не вженіти, то що би ми були мали? Ніц.
Спить садок, де колишуться вітер, в лозах вже вітер заснув, а день заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Він поїхав, поїхав далеко, так далеко від мого села. І не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була. І не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була. Ти не плач, дівчино, не журися, і не плач, і не плач, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, тихим гаю мене зустрічай.